Ну що ж, так як ми і анонсували на початку першої частини програми «Добрий ранок», зараз у студії, у нашій рубриці «Добрий турист» вже ви бачите Богдана Ліпича. І такий невеличкий віртуальний підсумок, звичайно ж, ширший ви ще попереду у нашій студії. Доброго ранку, Богдан Ліпич. Привіт, друзі. Ми знаємо, що вже, в принципі, заплановані кілометри підійшли до завершення, навіть з гаком ти їх перекрутив, називаємо це так слово. Тож розповідай, де ти зараз і взагалі, що будеш далі робити? Бо вчора мені все-таки вдалося перетнути кордон Хорватії за 5 хвилин успішно вже з тими документами новими, тестом, резервацію на хостел. І також вдалося проїхати 150 кілометрів, доїхав я до міста Загреб, столиці. Тут, власне, зараз перебуваю. Ну, а про Хорватію скажу, що... Дуже, по-перше, чиста країна, мене приємно вразило. Гарна, такі хороші, культурні, акуратні двоповерхові будинки скрізь, що в селах, що в містах. Ну, а з мінусів надто високі ціни на продукти і взагалі на і різні побутові речі, вищі, ніж в Україні. Це давай... Далі, а далі, ну, з приводу подальших планів, мандрівка в мене вже завершилась, і планую я вже їхати додому, але буду їхати, так як це вже не сезон, автобусом або на авто, шукати BlaBlaCar, буду шукати оптимальні варіанти сьогодні. Тому вже завтра чи післязавтра я повинен бути в Україні. Скільки кілометрів взагалі ти вже подолав? Який шлях ти заміряв кілометраж? Напевно, по Google Maps там. Я вчора орієнтовно пробував заміряти, але це цифра не точна, вона може бути більшою. Тому приїду додому і акуратно все почну записувати в таблиці Excel. І, значить, найбільша відстань, яку коли-небудь вдавалося долати за день, це 172 кілометри, а загалом вся мандрівка – це 5400 кілометрів десь так. Скільки країн було подолано все-таки на такому відрізку часу? Планувалося 10 країн, а насправді вийшло 11. І в якій країні все ж таки, можливо, не набагато, але сподобалося? Ну, я вважаю в таку закономірність, що країни, де живуть мусульмани, мусульманські країни, там люди значно добріші, тому сподобалось саме в Туреччині найбільше. А, ну, це як турист. А, наприклад, якби прийшлось вибирати якусь країну для проживання, яка саме зручна? Для проживання в жодній із цих країн балканських я би не жив. Все-таки рівень життя кращий в тих країнах, яких я відвідував під час першої веломандрівки, там Польща, Німеччина. От щось між Польщею і Німеччиною я би вибрав ці країни. Коротенький висновок про країни. От що тобі в них сподобалось? І взагалі не так про країни, як про свою мандрівку, про свою ціль. Чи була вона тобі корисною? І чи мету ти свою досяг, яку, можливо, собі якось планував? Ну так, я досяг своєї мети, я планував. Навіть я перевершив себе, так скажімо. Ну, висновків зробив дуже багато. Про це ми докладніше поговоримо, я думаю, вже в студії. Ну, а поки що скажу там два слова. Ну, по-перше, я навчився, так як це були гірські країни, абсолютно, ну, кожна, і їхати велосипедом не дуже зручно, знаєте, оці різкі підйоми постійно, і долати їх дуже тяжко велосипедом. І я навчився обирати рівні дороги, просто дивлячись на карту. Тобто, якщо дорога лежить понад річкою, це запорука того, що вона буде рівненькою, і саме по такій дорозі треба їхати велосипедисту. Ну, а також я тепер ще... Так, щось в нас пропав зв'язочок.
Нічого, я думаю, страшного. Адже думаю, на самому цікавому моменті, я думаю, це така буде інтрига для наших телеглядачів. Насправді, ми так і планували, як кажуть, а наступне, дивіться, згодом. Справді, ми можемо трішки підсумувати цю всю його мандрівку. Нам було дуже цікаво спостерігати. Маса відео цікавого, які ми вам показали. Ще більше їх буде, коли він уже приїде сюди і спокійно сяде, їх змонтує. Також ми будемо змогу їх показати. Так, обов'язково ми Богдана запросимо до нас у студію, розпитаємося всі ті запитання, які ми ще планували. І хочемо, щоб і наші телеглядачі долучалися до запитань, які ми маємо задати. Богдану можна або писати у групі Viber, або безпосередньо телефонувати під час того, коли ми будемо проводити прямий ефір і задавати питання особисто. Номера телефонів регулярно, як і номер телефона Viber, так і прямий зв'язок на телефоні, безкоштовний зв'язок з'являється на наших екранах регулярно, тому слідкуйте за нашими ефірами, і можна буде і вам так само напряму поспілкуватися з нашими гостями, зокрема, в даному випадку з Богданом Ліпачем.